Ну ж, блін, танкісти, ми бронелоби. Він вбиває, він це бачить все. Ти горить, димиться. Адреналін грає, але офігенно. Свою роботу робимо. Сьогодні зранку ми отримали бойове завдання. Під час відкату я отримав легке поранення в спину. Я не стріляю, і ти скатиці розлітаються, на мене тупо дивиться дуло танк. Ти виїжджаєш вперед, збираєш противника і уїжджаєш. Все. Сказали, якщо азовцям дати леопарди, вони всіх уб'ють, війна швидко закінчиться і не вспінуть деякі люди сотку отримати. Вперед, вперед. Заряджен на побіду. Чисто без емоцій. І все. Танкістами не вирішують стати, танкістами назначають. Спрашують зачастую, який калібр тримає танк. Ну це таке. Ти бував людей. Проб'є 152 башту. Чи не проб'є? Ну я кажу, я розмовляю з вами, значить не пробила, ну, і не попадала. І все. Ну, так. Танковий екіпаж складається з командира танка, навідника оператора, який управляє гарматою. І механік-водій, який везе людей в бій. Уровень 31.05. Є. На прийомі. Ключу. Тут у нас виїзд проходить годин по 6, навіть не по 6, по 5 десь орієнтовно. Підготовка машини, сам виїзд, повернення машини, її обслуговування. Тобто цей весь час екіпаж знаходиться біля машини або в ній. В Маріуполі я стояв просто заведеним двигуном з включеною системою. Чекали противника по 6, по 7, по 8 годин. По 12. Без перерви, по 12 просто стояли і стояли. Ну, тобто в очікуванні постійно треба було дивитись в прибори спостереження безперервно. Були такі круги аж чорні під глазами тих самих. Від монокулярів або від ТКН командира танка. В Маріуполі ми і сутками дежурили. Ну, так, давай. Чекали. Коли з Мангуша будуть йти орки, вони троє суток не йшли. Ми їх чекали троє суток. На треті сутки вони пішли вже. Так, троє суток екіпаж постійно знаходиться в танку. На дежурстві ми сиділи. Просто зараз таке часто, що вже немає таких баталій, як раніше. Танк на танк, ви бачите друг друга. Кожен екіпаж, що наш, що нашого супротивника, він скриває свій танк, чекає. І очікує момент, коли він може виїхати та по нам відкрити вогонь. Так само, як і ми. Тому ми можемо сидіти чекати, поки він вийде, дуже довгий час. І тому сказати, що кожен десь бій може бути там іти 3-4 години, це дуже важко. Тому що в кожній місцевості, в кожній завданні бувають різні завдання, і від цього є різний час. Так. В лісі десь з пригорочку, на пригорочок вискочить, побачить ворожий танк, клацнуть його, і все, і бій закінчився. І по факту ти знищив ворожий танк, і це все там відбувалося якісь хвилини. А буває, коли, от, опять же, візьму з Маріуполя історії, що ми їздили по частному сектору в провулочках. Вони там десь їздили в провулочках, ми тут, і ми шукали друг друга. Ну, це таке собі розвлечення, не дуже прикольне. Вулички вузенькі, танк ламає, блін. Якісь забори, стовби падають, провода падають. І, ну так, то було довго. І ніхто не знав, де хто, і невідомо, виїде зараз твій побратим з цього перевулочку, або виїде, блін, ворожий танк. Це дуже складно. В наших умовах, де ми знаходимось, тут танк, ну, коли танк виїжджає на вогневу позицію, це в нього займає до 5 хвилин. Тобто саме вогневе ураження проходить дуже швидко. Саме довге це доїхати до вогневої позиції, потім з неї поїхати. Саме більш довший бій в мене був, ну, наразі 45 минут. Так, да, зараз війна така вже. В Маріуполі. Багато всяких інноваційних приколів, ну, типа, в
FPV-дронів і... Тобто так, довго ми на позиції не зможемо знаходитись. Всяких коптерів зі збросами, тому десь танку біля прям ворожих позицій стоять, чекати довго, ну це нереально. Це, ну, типа реально, ну коротше, це може хірово закінчитися. Це сьогодні зі мною. Так, да, я... так як танків у нас небагато, тому ми їх бережемо і вже по факту приїжджаємо прям на роботу, ну, як заказує піхота, і хлопці там в назначений час прибувають, відпрацьовують і зразу відкатуються подалі. От давайте сьогодні свіжий екіпаж, молоді хлопці, які сьогодні перший раз виїжджали на пряму наводку, це вони до ворога під'їжджали на 130-150 метрів, от хай він поділиться враженнями своїми, як він себе відчував. Лише, чим я. Я перекатав, не перший раз. Ну ладно. Сьогодні зранку ми отримали бойове завдання, ми повинні були видвигатися в зону зосередження та знищити ворожі окопи. Ми виїхали на позиції, до ворога залишалося 120-130 метрів. Ми почали їх розбирати розкуповими снарядами. Потім по нам почали відповідати, почала по нам крити артилерія. Під час відкату я отримав легке поранення в спину, тому що біля нас розірвалася 82-га міна. В принципі, так був мій перший бій, в якому я зустрів, як говорить, свій перший виїзд на пряму наводку. Я спочатку не розумів, що це було поранення, я вже проїхав кілометрів 7 від позиції, а потім, коли ми приїхали в район зосередження, мої побратими мені побачили, що мені була кров ззаді на спині, і тоді вже зрозумів, що мене трохи поранило. Отримав я десь 5-6 осколків спини. Ми повинні розуміти, що зараз війна і, ну, такий час, що кожен може загинути. І якщо ми не будемо виконувати наші завдання, від цього можуть постраждати більше людей, наших побратимів. Тому комусь це потрібно робити, і незважаючи на це, ми будемо кожен раз виїжджати і робити свою роботу. Це коли приїжджаємо на позицію, ми просто робимо свою роботу, де все на автоматизмі все відбувається. Адреналін грає, але офігенно. Свою роботу робимо. В танки офігенний адреналін, бо ти багато чого не бачиш навкруги, ти бачиш тільки там, конкретно там, дорогу, конкретно там, які цілі, коли вже під'їжджаєш. Там. Ти не чуєш, що свистить, не чуєш там, от, наприклад, як піхотинець, він чує, да, виходи десь, і він очікує якісь приходи. Він чує, як свистить міна або снаряд там, з артилерії, і він може бути там, готов до чогось, там, кудись там пригнути, або кудись там забігти в бліндаж. То в танку не чутно, коли ти їдеш, мотор, ти не чуєш виходу артилерії, не чуєш свиста, приближення, ти вже по факту розумієш, коли воно приземляється біля тебе, чи там біля танку, чи в танк. В більшій частині розраховуєш на коригування твого командира, який з коптера наблюдає за тобою і вже дає якісь команди. Ну, як би сам бой змінився. Ну, тобто, примінення танка змінилось, тому що зараз танки не виступають ротами. Ну, тобто не може зараз розвернутися рота, як написано там по книжці, і йти там в наступ. Зараз таке не застосовують, тому що, як ви сказали, що там багато протитанкових засобів, і зараз все заміновано, тобі ж розвертатись в порядок в такий, це нецілесообразно. Тому зараз застосовується там одиниця танка, ну, до трьох одиниць максимум. Ну, велика кількість танків, як в другу світову не застосовується, коли там тисяча танків їхала кудись з дідами в бій і не приїжджала. В отличие от того, коли раніше розвертали цілі полки, цілі там дивізії, зараз ми використовуємо типу, мали там завдавля штурмові групи плюс взвода і з використанням виїзду на пряму наводку для подавлення противника, а також для коректировки при старшому командирі з коптера для ведення більш точного вогню по противнику. Я скажу, я недавно говномудил по этому поводу. Міський бій офігенний. По сравнению з лісовим, я не знаю, такий є бій. Бій в лісу, ну по-любому є, мабуть. Тут одна дорога, там міни. Всі дороги пристріляні. Всі дороги пристріляні. Ти не можеш нікуди не звернути, не розвернутися, нічого, не заховатися, нічого. А їхати надо. Місто офігенно. Ну, как би. Сейчас ми воюємо, да, ти можеш. Як угодно, десь заховатися десь із-за угла, з провулка працювати там.
десь заїхати, якась там, навіть якщо от як для піхоти, ну там якась железяка, якийсь кусок стінки. Неплохо ще посадки штурмувати. Ти можеш ще десь заховатися, десь там що угодно. Ну, в лісі тяжко. Отак городський бой, в городі нас був бої, в Маріуполі, мені що більше ще понравилось, коли ми йшли на штурм промки. От ми їхали скільки, 7 танків, да, вроді би, 7 чи 6 танків. А то була арта зразу відработала, а потім ми пішли танками. І піхота на зачистку. А то було класно, коли 7 танків тупо навалюють. То було класно, тому що у нас на... в той операції не було ні одного 300-го, ні одного 200-го, тому нам і класно було. Ну так, тоді операція була спланірована чітко. Городський. Городський офігенний. Тільки коли ти не в якомусь там кільці, як в Маріку там, або ще десь, а так чисто в городі погоцать на танку нормально. FPV-дрони та міни, наприклад. Ну і, скоріш за все, артилерія ворожа. На мою думку, на війні все небезпечно. Ну, це може бути там птури, РПГ, там, я не знаю, просто прилетить якась 152-га в башню. Ну, може, вона і не проб'є її навскрізь, але ну, екіпажу буде хана. Бо внутрішні уламки і, ну, і сам удар. Тому я вважаю, що ну, все опасне, все. Ну, РПГ він може витримати, а може десь і не витримати. Дивлячись, куди потрапить снаряд від чого-либо. Міни протитанкові. Ну, нормально все. Тримає. Ну, він може... Дивлячись, звісно, куди потрапить воно знову. Да. Обездвіжує танк, там триває гусянку, триває катки. Може вивести гармату зі строю. Тобто танк вже буде не БГ. Да, тобто танк, вона остановить. Може систему даже вибити. Ну, якщо танк далеко ще не приїхав на вогневий рубіж, звідки там йому... Була задача поставлена відкривати вогонь, ну все, задача буде не виконана, екіпаж не доїде. Екіпаж може вийти просто з танку і вже в першому порядку десь уходить від машини або, я не знаю, визивати якийсь увак, щоб його тянули. Танк, ну, якщо відкрити клін то точно. Запорту, да. Є два случаї, коли танк їде в бою і дослан снаряд і заряд, і закрит клін затвор. От, тоді нічого не буде. Ну як нічого не буде? Воно там бахне, якщо сработає, я не знаю, сработає заряд, ну, взведеться він і буде вибух. Ну відірви пушку, якщо так станеться. Якщо просто танк їде собі і снаряд в нього недосланий, це скоріш за все, танк просто пересувається маршем, система не включена, пушка буде високо і підбігти туди закинуть. Гранати це нереально на ходу, тим більше. Тобто танк, якщо він вже готовий вести вогонь, він вже снаряд досланий, заряд досланий і закрит клінзатвор. Клінзатвор це така херня железна, здорова, тяжола. Там скільки вона? 73 кілограми. Ну, взривна волна від гранати не зайде, коротше, нікуди. Ну, нічого не буде. Якщо не здетонує заряд в каналі ствола. Знову ж таки, максимум, що буде, пошкодить ствол. Так. Та й танк буде їхати додому. Танкістами не вирішують стати, танкістами назначають. Так. Дуже багато. Причому примусово. Що майже ніхто не хоче бути танкістами. Так. І тому, коли ще хоче особовий склад, майже ніхто не хоче бути. Типа всі на комплектування, це мій погляд личний, всі на комплектування. Іде комплектування бригади, як от ми відновлювали з нуля. Все, піхота, красавчики, у всіх офігенна снаряга. Ну, спочатку. Всі там проходять КМБ, блін, шеврончики, там все, ну, виглядає картинка, вогонь. Тобто танкіст вилазить з-під танка, чорний, грязний, непонятно, хто він взагалі, хлопець чи дядька вже, чи хто. І тому молодь, от молодь не дуже хоче бути, бо танк. Це ніхрена не літак, як от пілоти прилітають, він виконав бойове завдання, прилетів, поставив літак і пішов там, я не знаю, відпочивати на доповідь до командира. А танкісти приїжджають з бою, який би той бой не був, там довгий, короткий, там вдалий, там або блін, невдалий. І вони вертаються, становляться в капонірот в такий,
і починають обслуговувати танк. Чистить гармату, чистить кулемети 2, 12,7 і 7,62, обслуговувати фільтра. Це... Багато. В цілому обслуговування техніки. Тобто, до виїзду ти обслуговуєш техніку, після виїзду ти обслуговуєш техніку. І так весь час, котрий ти там є. І поки ти обслуговуєш, майже вже вроді все зробив, і тебе можуть опять позвати на задачу. І отак оце воно може пересходити сутками. Тому молоді хлопці не хочуть. Молоді хлопці хочуть у них калашик один, його там почистив бистренько. Ну, типа, да, ну. Там теж тяжка робота в піхоті, вони постійно на передовій, ми не постійно, тому ну, воно компенсує. Танки захотів танки. Отлична історія. Я відучився на піхотинця ще в 15-му році у ЗСУ. Приїхав вже після учебки в бригаду і сказав, будеш танкістом. І на цьому вся історія. Ні, це в 16-му році. Я був у піхоті і побачив танк. Він виїжджав з ангара, і я сказав, що я хочу танкіст. Я пішов до командира танкової роти і сказав, що я хочу до вас танкову роту. Вони мене спитали, чи я хоч раз когось їздив на типу, якійсь машині чи ще щось. Я на ліковій їздив, а на танку точно ні. Ну, взяли і кажуть, давай попробуй наводчиком, ні, то підеш і послухай заради нас. Ну, я так і став танкістом. Почав наводчиком, виїхали на перший бой. Якщо перший бой в мене був з автик, я трохи розтірявся на першій бою, а потім було нормально. Я від цього кайфував. Получав кайф, адреналін. Коли ти виїжджаєш, стріляєш і дивишся, як підери розлітаються, чи техніка горить їхня. Просто получаєш кайф. Так, да, на танки класно воювати, ну, ефектно, ефектніше, ніж. І ти знаєш, ти відповідаєш за орудія, да. І від тебе то багато залежить життя твого екіпажа. Бо... Так же, якщо вістрельна пушка, якщо можете, якийсь тумбер, що ну, типу, треба продублювати бігом систему, і все бігом знаходити неполадки, і їх будемо устраняти. Так само і командира, і може бути і механік. Ні, ну це двох екіпажа, а ще ми працюємо на піхоту. Також ми... може бути ще да. Другий танк з нами. І якщо ми не доїдемо і щось зламається в танку. То ну, це велика відповідальність. Може да, загинути багато людей. Якщо ми не виконаємо свою роботу, то ми дістаємо когось іншого. Дістаємо когось іншого, це вже чоловіче життя. Тому потрібно серйозно відноситися до своєї праці і все майже це робити. Як я став танкістом, я в 15-му році навчався на офіцера, на артилеріста. Коли я прийшов до бригади Азов, тоді ще не було бригади. Мені сказали, що артилерії поки що у нас немає. І можливо було тільки піти в танк. Так і я трохи розумів з працею великих калібрів, так і я вибрав для себе танк. Хоча я в житті не їздив на машині, ніколи не хотів сидіти в танку, ну, тобто не моє. А зараз, після першого виїзду, мені це, я без цього не міг жити по-іншому, якось так. Я вам розкажу свою саму офігенну історію, як я став танкістом. Я ще срочну службу служив танкістом, але я не збирався йти в танкові війська. Повинен я був попасти в аеромобільні війська, це тоді було там круто, як десантники, там всі діла. І щось там нас построїли, ми були з краю, 50 відібрали, ми в п'ятером залишились. І прийшов такий сержант, я подивився на шеврон, побачив, що там написано Десна, мені стало хірово, бо це тоді було, ну і зараз хто там, Алди, знаєш, що таке Десна. Ну, коротше, я туди попав і всі півтора року навчався на танкіста. Там отримав звання сержанта. Так я став танкістом. Потім вже, коли розпочалося АТО в 2014 році, то я вже пішов в воєнкомат і мене направили, ну, по моїй військово-обліковій спеціальності, на танкіста. І я отак, як пішов з 14-го, там, був навідником гармати, командиром танка, командиром взвода, і все. І от я зараз танкіст. Якось так. Більша частина життя танкісту — це обслуговування техніки. Це, мабуть, у неділю один виїзд бойовий, все інше — це обслуговування техніки. Тобто, якщо її не обслуговувати, вона нікуди не поїде. Безконечно. З пушки можна не стріляти, але вона через деякий час ржавіє, її треба чистити.
клінзатвори треба чистити, обслуговувати. Клінзатвор це може, по-разному, це може розуміти тільки той, хто бачив, що, як це зробиться, коли знімається клінзатвор. Це в цирки такого не зроблять. Так я на вас надіюся. Давай, може я звільмінь зніму. Снять клінзатвор, это тебе вот такой вот куб, ты сидишь, ты не можешь ни тебе стоять, надо положить ничего. Его на колено, ты и его вытягиваешь, вверх. И он тебе падает сюда на колени, там протягивает веревку, и через тебя его ребята вытягивают. И ты думаешь, ты молишься, чтобы эта веревка не оборвалась, ты молишься, тебе да, на чтобы не оборвалась веревка, и чтобы они его удержали, потому что неудобно тянуть. Вот, вот он вынимается наверх, и там обслуживается, то есть вытирается там маслом, ну, чтобы не было там на гари после выстрела и тому подобного дела. Потом его, второе дело, его надо еще всунуть туда потом обратно. То есть это вот эта 70-килограммовая штука, тебе ее опускают через голову, опять тебе на колени, ты ее должен своими двумя ручками, у тебя упора нет, ну, то есть ногами ты не упираешься ничем, ты просто ручками его должен провернуть так, как тебе надо, коленками вот так вот подыгрывать, чтобы он стал в пазы. Ну, это реально, если у тебя опыта немного, ну, ты можешь прям сказать, пацаны, вытягивайте, я не могу. Пацаны опять его вытягивают, ты перекурил, давай обратно. Ну, то есть, это только обслуживание клинзатвора происходит. То есть, тяжело вообще обслуживать такую технику. Тем более, в полевых условиях все время. А еще можно что-то разобрать и забудь, как оно собирается. Да, тоже частая проблема, да, у новеньких особенно. Я маякну. Нелегкая работа. Если кто-то хочет помочь, приходите. Мы поможем. Да. Заполнять анкету. Поставите. Заполните в анкету. Танк ворота. Повоевать мы можем 10 минут, а потом обслуживаться. Неделю можем обслуживаться. Неделю после можем, этой войны. Да, смотря что случится. Как на мене, в танку самое офигенно быть навідником. Согласен. Навідник-оператор – це тупий тип, який стріляє, блін, з пушки, стріляє з кулемета, він зі спареного ПКТ. 12-7 управляє командир танка кулеметом, навідник управляє гарматою і 7,62 кулеметом. Він стріляє, у нього, ну, взагалі, все офігенно. Він вбиває, він це бачить все. Як воно все летить, як воно все димить. Ну і коротше. Це сама офігенна тема, як на мене. У командира танк, ну це я дивлюсь зі сторони там, просто там рядового бійця. У командира багато відповідальності. Не всі зараз хлопці молоді хочуть відповідати за щось. Та й не там. Кожен затягне. Да, не кожен затягне, да, це треба тобі прийняти наказ, його виконати і, ну. Це дуже... І якщо пропадає зв'язок, треба вже багато чого на свій розсуд брати. Да, да. Може просто пропасти зв'язок раніше, зараз зв'язком вже нам легше, зараз нам ставлять хороший зв'язок, систему. Тобто вже командир танка повинен бути такий вже з досвідом танкіст. Навіть не просто там боєць там якийсь, а от іменно танкіст з досвідом. От я став командиром танка спустя 8 років, як вже прослужив. Я став командиром танка з початку 2 місяців після КМБ на Азові. Спитали, ким хочеш бути, я сказав, командир танка, тому що механік-водій з мене такий, навідник-оператор. Спасибо. А от командир танку, так, можна покомандувати. Тому що не зря, ну, колись я навчався на офіцера, думаю, щось цьому мені тут пригодиться. Якось так. Механік-водій, це вообще должно бути покликання. От, це должен бути збочений. Так, да, це должен бути такий хлопець, який любить крутить гайки, який ходить з ключом в руки, спить. І все, він все время чорний, чумазий. Всипається мазут, всипається в мазуті, да. Соляра у нього з чистої футболки капає. Ну, типічні речі для будь-якого механіка-водителя. Це такий тип, для кого окремо топиться баня. Його прям привозять окремо туди покупатися, а всім не дозволяють, бо у нас вчора була. Ну і він вчора теж там був, ну він там і сьогодні, бо він міхвод. По второму слою відпадає до нього. Якщо він не помиється, то його ніхто не побачив вночі. Ну, теж нормальна тема, маскировка. Поэтому почти всі, большинство з нас, командири танка, як ви бачите.
наводчикам, конечно, быть хорошо. Їх вот это призвание, но тут командир танков. Поэтому... Не, навідник, а то, если ты молодий хлопець, да. У тебе немає опыту, це самый топчик. Ну, если ты там полюбляешь технику, ну, такой колымагой управляет, ну, це круто. Ну, оно даже не в бою и даже на якихось навчаннях чи десь. Ну, ти просто адреналіниш від того, що ти в ній сидиш і просто нею управляєш. Та й знань не треба, треба немало знати, щоб її обслуговувати. Зараз там у нас трофейні танки, всі різні. Є і 72-ки там звичайні, да, як вони там. Є звичайні, є Б-3, це вже це... з нових руснявих. Руснявих танків, да. І там все, у нас нема до них ні літератури, ні де, це такого немає. Всі, от, мехвод повинен зробить, а воно ніде не написано, як його робити, а він повинен зробити. Він лізе і вгадує, що його робити. І він робить, і їдять, їздять. Нормально. Ну, в принципі, так. Ну, я тут маленьких не бачив. Всі маленькі зібралися. Просто, коли ти маленький, тобі зручніше там до чогось добратися, а взагалі танку місця хватає, так що... Щось може десь відбнути, і тобі треба це поправити, якщо ти здоровий дуже, то там напряжно. Десь залізти, якось зігнутись, щоб щось достати, щось полагодити. Тяжко, так. Да. То якщо ти мілкий, то класно. Ти там можеш крутитися, там, що хочеш, там, верх ногами, як угодно. Ну, тому і раніше відбирали, ну, не дуже здоровий людьок. Ну, зараз я опять буду розказувати. Та в нас взагалі служать з різних професій люди і по гражданці, які були. Є айтішники, кого у нас тільки немає в підрозділі. Це під час мобілізації, коли нехватка кадрів, да, можна взяти тракториста, бо у нього є якась там база, якогось трактору, там теж, речаги є, і там, ну, приблизно щось таке, і солярка заправляється. Але ж таки це тільки в управлінні, а в обслуговуванні техніки, тобто це вже треба окремо навчатися. Не один, навіть щоб добре навчитися, це не один рік треба, щоб знати, що да, не знаходиться. Якби тракторист їде по полю, і в нього все офігенно, там баклажка тут боком, блін, і він собі хірачує, його ніхто не трогає. Мехводу треба їхати прямо до ворога, в притул, і, ну, майже в притул. Все. Він там може щось і розуміється на цьому, але він скаже, та ні, тракторист, нахрена мені танк. Ну а так уже, если сажать насильно, то можно и посадить. На любую специальность. Короче, тракторист ничем не лучше, чем научить механика-водителя с нуля. И если нормальный хлопец, который понимает с мозгами, ну, то есть он будет лучше, чем тракторист, как по мне. Главное, чтобы у человека был интерес к этому. Да, тракторист это тракторист, а танкист это танкист. Потому что если нет ни мотивации, ни интереса, сколько ты человека не учишь. Я сомневаюсь, что у какого-то тракториста есть мотива. Ну, нет, я не беру там всех, да, может какой-то дядька там и мотивированный чем-то там, и, ну, вообще всем. Надо взращивать кадры прямо вот. Поэтому, если есть трактористы, ждем вас. Да, если хлопец пришел, вам обеспечено. В рекрутинговый центр заполнил, блин, анкету, и он хочет уже служить, хочет воевать. От, і я лучше такого хлопця навчу, да, кимось бути, якимось членом екіпажу, там, чи командиром, чи навідником. Ну, командиром зразу він може і не зможе стати, але там мехводом. Рідко беруть зразу і да, мехводом або навідником, да, ну, а якщо мені прийшлють дядько-тракториста, якого загнали в армію, бо він боїться, що його в тюрму посадять, ну, я не знаю, який він буде танкіст, хоч він не там знає, як їхати на тракторі. Короче, вот так. Конечно, каждый день так делаю. Да нет, конечно. Деякий час, поки ми їдемо на позиції, я встаю свій телефон, вмикаю Bluetooth і слухаю музику. Після того я быстро вмикаю його в штекер. Ну, щоб послухати команди командира. Так, да, в перерывах. А так все можливо. Ні, неможливо. Ну, если може там якийсь, блін, як це раніше дядька називався, Кулібін перепаяє там щось в проводах, то може бути, ну, там динаміки типу стоять, може щось наробити, може і можна, ну, не потрібно. Можна AirPods просто втулити себе там. Можна кларінгофоном піднести просто динамік телефону і весь екіпаж буде слухати музику. Отлично, пам. Проходили вже таке. Комбінезони ненавижу, блін, вообще. Тоже никогда не я вже танкіст, якщо взяти от срочки до сюда уже 20 с хером лет, ну ладно, там, від страхової служби до там 14-го року
теж багато часу, ну, якщо так от взяти чисто танкіст, да, я не одягав. Це більш під кожного індивідуально, тому що комусь подобається. У нас більше всі по формі просто їздять. Да, комусь подобається комфортно так, комусь подобається так. Ну, мені не комфортно в комбінезоні. Да, я також не ношу комбінезон, ну, всіх по формі їздять. Але більшість міходів якраз в комбінезоні будуть, тому що вони повністю грязні, все, вони скидають цю всипану грязюку і далі йдуть, куди треба. На що шлемофоном він більше діє, як шумодав, щоб можна було, да, во-первых, пообщатися з екіпажем внутрі, ти їх прекрасно слышал. А во-вторых, это прием каких-то боевых наказов от командиров снаружи. Ну, представьте, цокаться такой каской, вот там, по вот этой всей фигне, ну... Приятного мало. То есть, ни хрена не приятно, она цокает. То есть, а шлемофон, там, він, вообще там войлок всередині, и якщо ты там десь трохи стукаєшся, або при пострілі, або при... Ну, то есть, воно смягчає удар, но він не такий буде, даже, як в шоломі. Ну, то есть... Я колись, воно виглядає типа так кумедно, цей шолом, як Чебурашка. Ну він реально офігенний. Ну я б не ну, при цьому ефективний. Да, я б не поміняв би там шолом, там навіть на якийсь там, як там на Абрамсах танкісти американські їздять, там що у них гарнітура просто в, ну, іменно в шоломі. І він як балістичний там людей. Да, там кілари вставки у них стоять. Да. А ми используємо шлемофони, які ще там діди во Второй мировой атакували. Да. Причому ну, це намного комфортніше. Ну вони комфортніше, і ти, навіть якщо буде якийсь там прильот, воно реально ну, тебе захищає. Тому що у тебе закриті ті вуха там максимально. Та ми просто говоримо як старі танкісти, тому що ми привикли к этим шлемофонам, і ми не признаємо нове западне. Ми як діди, які бубнять за все, що за старе, що ну, раніше було краще. Загніваючий запад. Загніваючий запад, да. От раніше було шлемофони. Діди Вторую мировую пройшли. Шлемофон, який ще пережив моєго дідуся, прадідуся. Я його одягав, я вже чувствую того прадіда у себе в шлемофоні. І ти повинен там виїжджати. Зов предков, да, там зов какой-то предка, в шлемофоне. Да, вперед, вперед. Заряжен на победу. Да, да, поэтому с такими прекрасными мыслями, с таким прекрасным запахом шлемофона и на этой современной машине, которая называется просто коробочка удачи, ты выезжаешь вперед, разбираешь противника и уезжаешь. Все. И это если все успешно. Потому что в таких случаях это бывает не всегда успешно. А когда... Бывает, кто-то еще что-то ошибается, не делает, что это просто небезпечно, скажем так, ситуация. Так, у механика-водителя под ним находится люк героя, так называемый, через который он может эвакуироваться, поскольку в случае какого-то повреждения башня может находиться, вернее, пушка может находиться над его люком, которая не даст ему выбраться через верх. У него под сидушкой для этого находится еще запасной люк, через который он может эвакуироваться. А таких в основном танкисты не берут. Да, они как бы, зачем? Для думаю... них є прекрасный підрозділ піхота. У них відкрита місцевість. Да. Поля, поля, леса, все відкрите. Бачу біле небо вперед, вперед. Там клаустрофобія. Вітаємо. Да, все, Лиш, ми тебе більше не беремо на інтерв'ю. Я вообще тут там душа компанії. Ти можеш чисто на фоточках попозирувати. Да. Ну, клаустрофобія, як вона проявляється? Я ніколи не бачив. Боязнь закритих поміщень. Ні, я розумію, що ну, просто боїться чоловік. Ну, в цілому, люди просто, коли їх направляють в от такі от підрозділення, як танкова рота, вони одразу предупреждають, що от у них клаустрофобія, в основному їх перенаправляють просто на другі якісь. Я так такий діагноз є? Стили можуть бути, що їх. Я думаю, що такого вони становляться водіями. Я думаю, що такого діагнозу немає, клаустрофобія чи ну, є. Не знаю, я не зустрічався з такими. Да, навіть новобранцями, який приходить, його садиш в танк, а він там його починає там, що там, знаєш, розпочатись. Паніку можна перебороти. І без клаустрофобії може розпочатись паніка, коли в тебе щось прилетить. Ну, типа, танк не пробило, але удар відчув, може запанікувати, ну, то есть, і без клаустрофобії. А от може Манга розказати, вам, інтересно, в Маріуполі у нього там були. Ситуації, як вони ловили там. На шлакові гріметки, то сильних боїв не було. Ми виїжджали чисто. Вони їхали танками по полю, ми по ним отработали. Ну і з помощью арти, звісно. Ну, бувало, поступила команда виїхати на епіцентр і сільпо. Проїхали підери в город, заїхали. І нам треба було якби їх вигнати з города. Ну, куди вони точно поїхали, ми от не знали. Казали в сторону сільпо. Ну, ми поїхали, тільки побачили ну, одну беху. Все. Ми в неї вистрілили, все, вона там задимілася.
де вони далі стояли, от ми, от не знаю, ми їм і сраку підставляли танка і боком ставали, там коли крутилися, вони по нам щось, ну, не стрельнули. Коли ми заїхали на епіцентр і система моя була не робоча, я вручну наводився, все крутив. І коли я крутив башню і побачив просто на углу сільпо скати. Ну і до свого командира казав, що я бачу скати. Він каже, ну, та ти свою роботу ка знаєш. Я тебе стріляю, і ти скати ці розлітаються, і на мене тупо дивиться дуло танка. І там починається кіпіш, двіж. У них там збоку ще один танк виїжджає. Ну і я почаю насипати. Наразі снарядів 15 в гатив. Бачу, як та башня злітає, як там все горить, димиться. І а останні, які вже виходили, просто їх вже зустрічали наші хлопці сапогами. Ну, це такий, що в мене самий жорсткий такий бой був. Ну, він мене йшов довго, бо ми довго ж там не такий самий, як бой був довго. Ми довго стояли, тому що в нас не було команди від'їжджати. Вона вже почала відкривати артилерія. І коли вже близько кого танка за метр почали бути у нас приходи, в мене командир прийняв рішення, що нам треба відходити. Ну, це самий жорсткий бой був у нас. Потім перевели мене в піхоту і воював я в піхоті. Я взагалі не знаю, Фьюрі тільки про танкістів є. Ну, із сучасних, а какой? А там Дідовський, там Курська дуга. Там 300 танків, одне направлення, потім вони всі в канаву падають, там взриваються. І все, і згоріли. Да. Потім вперед-вперед. Ну, типа, я не бачив такого фільму про танкістів, прям, що Паша офігенний. Ну, типа, як Action Fury, ну там, це там, ну, це тупо Термінатор, там можна його сопоставити з Термінатором. Спільною думкою ми вибрали Фьюрі, інші фільми ми не дивимося, тільки зарубіжні. Тому рекламуємо вам дивитися тільки Фьюрі. Так. Да. Нам комбат колись ходив по госпіталю, це я в ЗСУ ще проходив службу. І ми там після Дебальцево попали, там багато у нас було 300-х. А в госпіталі лежали, він нам ходив, щоб підняти моральний дух на ноутбуці, по палатам показував Фьюрі, оце дивіться. Там, типа, танкісти сила. Мотивація. Ну, так, да. Туда же, да? Да, туда же. Мне кажется, что просто неправильно было.